Футбольний кубок задля підтримки прав дівчат. У чемпіонаті до Міжнародного дня дівчаток взяли участь 80 футболісток з усієї України та хотіли зруйнувати стереотипи про суто чоловічі та жіночі види спорту. Більше розкаже Магда Кривов'яз. Спорт як для чоловіків, так і для жінок. Саме це намагаються довести маленькі футболістки. Дарина займається футболом вже 5 років. Спочатку вона потрапила до хлопчачої команди. Іншої в її школі тоді не було. І хоча хлопці не сприйняли її серйозно, дівчинка довела. Може і буде грати на рівні. Я ходила 2 роки в школьну команду. Потім мене перевели в футбольну академію мальчачу. А потім... Я попала вже в женську. Спочатку було все погано, але, як бачите, все стало наоборот. Все вийшло прямо, як я хотіла. А для Софії футбол став своєрідним способом адаптації. Їй довелося тікати від війни з рідної Макіївки до Лимана, теж Донецької області. Там активно займається спортом. За 1,5 року дівчинка взяла участь вже у 9 змаганнях і не планує зупинятися. Я была замкнута в себе. Как только я пришла на футбол, девочки со мной начали разговаривать, общаться. И я как начала развиваться. Я планирую заниматься дальше. Если мы переедем туда, домой, на родину, я, если честно, не хочу бросать футбол. Я тоже могу поехать по городу, там найти тоже какую-то команду туда, записаться и ходить дальше развиваться. Футбольний чемпіонат, приурочений до Міжнародного дня дівчаток, учасники сприймають як дружній турнір, адже мета не перемогти, а показати, дівчата та хлопці мають рівні права як в житті, так і в спорті. ЮНІСЕФ уперше влаштував такий футбольний чемпіонат. Його завдання – не визначити переможців, а надати більше можливостей дівчатам, об'єднати їх з усієї України, зі Сходу, Центру та Заходу, зібратися разом та насолоджуватися спортом. У чемпіонаті взяли участь 80 дівчат з усієї України. Кожна з них уже довела. Не існує лише чоловічого чи жіночого спорту. І стать не має бути вирішальним критерієм при виборі заняття чи професії. Магда Кривяз, Сергій Дубінін, новини, телеканал Інтер.